По американському штаті Оклахома під час тренування розбився військовий літак. Два пілоти загинули за попередніми даними. Борт зіткнувся з іншим військовим літаком. Той зрештою зміг приземлитися чи постраждали авіатори, які перебували в ньому. Наразі невідомо тип авіасудна, яке впало на озброєні армії США вже 58 років. Останнім часом у Пентагоні обговорюють його заміну.